Він знає про взуття майже все. Олег Федоренко займається чоботами та черевиками понад 20 років. Мав власну ремонтну майстерню, потім вирішив відкрити студію з індивідуального пошиву. Починав із нуля. Сьогодні серед клієнтів – відомі люди. Багато в мене я зараз шию для нашого шоу-бізнесу. Багато хто в мене заказує, багато зірок. Білик, Коляденко, там багато дуже звірів ушив. Дозволити купити собі такі черевики на підборах або чоботи для мафії вечірки може далеко не кожен. Одна пара коштує від 2-3 тисяч гривень. Це якщо конвейер стоїть на фабриці, там вже йде конвейером, там, звичайно, скоріше воно все і дешевше обходиться собі вартість цього взуття. В мене ж воно, якщо враховувати людину години, виходить досить дороге. Дорого, бо матеріали часто з-за кордону, та дизайн, який навряд чи можна знайти десь у магазинах, пояснює Олег. І робота інколи від 3 до 5 днів. Така пара стоїть 600 доларів. Я ночував ці 5 днів возле них. Виготовити пару можуть практично з будь-якого матеріалу – шкіри, шовку, хутра, мережів. Собівартість однієї пари – від 1000 до 2 тисяч гривень. Щоправда, робота з прикрасами, кристалами Сваровські, пір'ям, каменями вимагає особливої майстерності, а тому здорожчує замовлення. Теж можна сказати і про ексклюзивні матеріали. Причому тут вже розрахунок буде йти не на метри, а сантиметри, каже власник студії Олександр Гнатковський. Допустимо, такий крокодильчик у нас, да? Десь порядки 2000 доларів буде стоїти. Якщо матеріалів для пошиву взуття вистачає, якісної фурнітури майстрам гендмейду завжди бракує. Усілякі защіпки та пряжки в спеціалізованих магазинах продають здебільшого для масового виробництва. В той час як вибагливий клієнт шукає оригінальну деталь. Приходиться застосовувати і одежну фурнітуру, і різну. Ти виходити з положення, тому що тої якісної, яка має бути, немає. Щомісяця майстер може пошити в середньому 10 пар, але це якщо модель викроїть конструктор, а затягне інший майстер. Бізнес-ідея – індивідуальний пошив взуття. Стартовий капітал – 10 тисяч доларів. Рентабельність бізнесу – 20%. У власну справу можна вкласти й меншу суму, каже Олександр Гнатковський. Йому та дружині декілька років тому на відкриття власної студії знадобилося не 10, а 4 тисячі доларів. Знять, не повністю поміщення, а суборенда, допустимо, ми так от зекономили. Потім машинки, не нові, а БУшні. Якщо придбати 3 нових машини для шиття, це обійдеться приблизно в 9 тисяч євро, каже Олександр. У живені – в 900 євро. Ще один варіант заощадження – працювати самому. Але для цього підприємець повинен вміти зробити модель, викроїти, пошити її, затягнути і ще й зробити підошву. Тобто поєднати в собі як мінімум 3 майстрів. А якщо наймати людей, відповідно, і більші витрати. Зарплатня у майстра, я так думаю, має бути не менше 5 тисяч гривень. Не менше 5 тисяч гривень, але його ж треба забезпечувати роботою на цих 5 тисяч гривень. Це дуже важко. Він мріє про розширення і велику студію. Але тут мова вже не про десятки, а про сотні тисяч доларів. Поки що дружина впоміч. Вона дизайнер-конструктор, тож саме від неї залежить, яким буде взуття в майбутньому. Тут потрібно вчитувати кожен міліметр. Якщо в одежі плюс-мінус сантиметр особого значення не грає, то тут міліметр грає роль. Ринок індивідуального пошиву зайнятий, але для того, хто хоче відкрити власну справу, місце знайдеться, кажуть підприємці. Хоча скільки студій існує в Києві, не береться рахувати ні Олег, ані Олександр. Конкуренції підприємці не бояться. Кажуть, роботи вистачить усім. Адже клієнти ставляться до свого шивця приблизно так само, як і до стоматолога. Тобто хорошого майстра міняти не поспішають. Друг другу люди передають, то там сарафанове радіо по типу, то це процентів, мабуть, 60, може. А все остальное – це інтернет і соцсети. Нелегко буде тим, хто тільки заходить на ринок. Тут потрібно подбати про власний сайт або сторінку про бренд на спеціалізованому порталі. Як і в будь-якому клієнтоорієнтованому бізнесі, у цій справі важливо знайти ринок збуту, поціновувачів українського гендмейду, які готові платити за якість. Еліна Бекетова, Павло Нечепуренко та Олександр Маляренко. Новини телеканал «Бізнес».